Багато говорили сьогодні про негаразди Дніпропетровська, про потворність і бруд. У сірі лютневі дні це особливо кидається у вічі. Утім, якщо просто нити і бурчати, настрій не покращиться. Отже, будемо шукати світла й позитиву. В нашому випуску за нього відповідає Марія Козлова. Вона знайшла людей, які не втомлюються творити красу навколо. Тож, як на стінах під'їздів з'являються квіти? Дивіться просто зараз. Реалії життя у сучасних багатоповерхівках Дніпропетровська виглядають так. Обшарпані стіни, зламані ящики, безліч дротів і жахливе освітлення. Комунальники не пораються, почасти їм просто байдуже. А хтось уже і звик до вбогості буття. Хтось живе та не помічає краси. Проте, як на мене, набагато гірше – звикати до вбогості та не помічати потворного. Що змушує людину жити у такому під'їзді, можна лише припустити. У будь-якому разі обирати вам. Як боротися із сірою буденністю та страхітливим виглядом під'їздів, створених за старими стандартами? Відповідь на це питання шукають і знаходять творчі дніпропетровці. Олексій уже давно прикрашає стіни монументальним живописом. Починав, каже, з мансард-ресторанів і заміських будиночків. А тепер художника попросили створити справжній італійський дворик прямо у міському під'їзді. Кожна ідея, вона індивідуальна. В основному ми вибираємо з заказчиком непосередньо сюжет, отталкиваясь от внешних факторов, допустим, если там трещины, я их просто подчеркиваю, чтобы они плавно гармонировали в данном сюжете. Вот итальянский дворик идеально подходит к такому вот плинтусу. Мы решили сделать что-то более античное, такое под старину. Наталя за прикрашання власного будинку сама взялася активно та наполегливо. Вже два під'їзди зустрічають гостей усміхненими соняшниками і типово українськими пейзажами. Всередині ще більше прикрас – квіткові галявини, річки, гори. Декілька поверхів, звичайної на перший погляд, багатоповерхівки перетворилися на живописні краєвиди. Одразу й не збагнеш, що все – справа рук тендітної жінки. Можна стрімянки для того, щоб повище там залізти, достати. Рисовать или там какие-то стульчики подставлять, рисовать на высоте. Внизу тоже сложно рисовать, нагинаться постоянно надо. Ну, рисовать нелегко, в общем. Руки, ноги потом отваливаются просто. Но зато потом результат, и заходишь в подъезд, приятно посмотреть на все. Яскравих прикладів у Дніпропетровську не так багато. Всі вони, скоріш, винятково показові і зайвий раз доводять – красу навколо себе створити легко. Марія Козлова, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.